Добрий вечір. Черговий огляд новин на телеканалі «Миколаїв» готовий до виходу в ефір. У студії працює Тетяна Філіпова. Всеукраїнська конференція організації учасників бойових дій та ветеранів АТО вперше відбулася у Миколаєві. Серед основних питань – розслідування загибелі Героя України Владислава Волошина. Конференція відбувається вже вчетверте. До цього ветеранські організації збирались у Житомирі. Учасники розповідають, відгукнулись на прохання миколаївських побратимів допомогти зупинити спекуляцію навколо загибелі військового льотчика Владислава Волошина. Ми згодні змиритися зі смертю наших побратимів на Сході. Ми згодні змиритися вже в мирному житті зі смертю, але ми не згодні змиритися з тим, що політичні сили смерть наших побратимів використовують на свою вигоду. От. Наша мета – припинити це все. Ми не хочемо політичних спекуляцій. Для роз'яснення ситуації зі слідством у справі самогубства Волошина на конференцію запросили начальника Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області Юрія Мороза. Присутні могли поставити правоохоронцю запитання та почути, на якому етапі знаходиться розслідування справи. Не можу я визначити ту чи іншу до кінця версію, поки я не отримаю результатів експертизи. Я це сказав. Немає експертизи, ще немає. Коли буде експертиза, і саме основне це експертиза, тому що технічні експертизи ми там розглядаємо і можливу версію, можливу, я в неї не вірю, але розглядаємо, до кінця не відкидаємо, поки не буде результати там необережне поводження зброї. Слідством також розглядаються версії доведення до самогубства та безпосередньо самогубство. Ветерани жобурені тим, що на цій темі спекулюють політичні сили. Ми не хочемо політичних спекуляцій, ми намагаємось допомогти сім'ї в першу чергу. Це важка втрата, не тільки для нас, це найважча втрата для сім'ї в першу чергу. От. І коли кожен раз спекулюється, неприємно. Крім основної теми, у представників громадських організацій, учасників та ветеранів бойових дій і волонтерів була можливість поспілкуватись про справи нагальні. Для присутніх на конференції таке спілкування – це обмін досвідом між різними містами України. Ми з хлопцями збираємось, обговорюємо свої інтереси, допомагаємо один одному, допомагаємо вирішувати питання, дивимося, що хто робить, в якій області. Це дає поштовх, щоб щось просувати у нас, щось вони дивляться, просувають у себе, чого немає у них. Це потрібне спілкування. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно просто на очах у здивованих миколаївців якісь підприємці збудували величезну конструкцію з навісом, яка перегородила прохід пішоходам на розі вулиці 3-ї Слобідської та проспекту Центрального. Обурені жителі звернулися до міського голови та адміністрації Центрального району з вимогою прибрати незаконну, на їхню думку, будову. Лідія Васильівна живе у будинку поблизу. Щодня ходить цим перехрестям. Каже, тепер, аби вийти з дому або підійти до нього, доводиться обходити цю будівлю, яка до того ж частково прикриває підхід до пішохідного переходу. Це насильство, оце зівательство. Ви розумієте, що ми не можемо нормально дійти от додому. Вони захватили навіть наші тротуари. Куди це годиться? Лідію Васильівну підтримують і інші жителі. Ви знаєте, я проти того, щоб тут був торгівельний центр якийсь. Ми ж виживаємо, старі. І ось після двох інсультів я приходжу сюди. Говорили, що нібито як дозвіл є і будуть тут торгувати продуктами. У найближчому кіоску, над яким безпосередньо зроблено навіс, від коментарів категорично відмовляються. Важно вас попросити. Можна вас попросити покинути приміщення, нам заборонено давати інтерв'ю. Хоча б це робило ваше керівництво чи ні? Ні. А хто навіс до вас прибудовував? Будівельники приїхали, побудували і все. Як пояснили нам у міськвиконкомі, цю ділянку ще 2015 року отримала в оренду фірма «Естетик-1», яка в свою чергу надає суборенду кільком підприємцям. Отже, спочатку на зведення навісу ніяких документів не було. Там вони намагалися будувати, ми їм зупиняли, покажіть документи. На той момент не було документів.
Пізніше забудовник надав погодження, але наскільки законний документ наразі з'ясовують у міськвиконкомі. Там появилося потім з'явився оцей лист підписаний. Ось ми наразі розбираємось. Там проект 2015 року. Написано навіс для зупинкового комплексу по проспекту Центральному. Тра-ля-ля-ля. Не заперечую проти встановлення навіси по зазначеній адресі. Мені доручили розбиратися, ось я і розбираюсь. А ви вже хочете її рішення. Зі слів голови адміністрації Центрального району, забудовники обіцяли лише обладнати зупинку. На той момент вони декларували, що вони не мають на меті створення якихось додаткових місць для торгівлі, а здійснюють якби заходи щодо благоустрою цієї території, щоб запобігти розростання ринку і стихійній торгівлі. Втім, як стало відомо, на рахунку фірми «Естетик-1» така несподівана забудова не перша і не єдина. Адміністрація Центрального району вже, скажімо так, має певні судові процеси з цією компанією. А з якого приводу? Теж з розміщення торгівельних об'єктів, демонтажу, вони оскаржують правомірність дій в адміністрації, тобто було судове рішення, апеляція, ми в судовому процесі з цією компанією. Поки у міськвиконкомі з'ясовують законність конструкції, навіс вже повністю збудований. У четвер на місце виїжджала комісія у складі спеціалістів управлінь архітектури та земельного, представників адміністрації Центрального району. Після огляду споруди обіцяють прийняти рішення. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся 30-й обласний форум юних шанувальників фізики та астрономії. Учні загальноосвітніх навчальних закладів презентували та захищали свої розробки, проекти та ідеї. Подію приурочили до Дня космонавтики, який відзначається сьогодні, 12 квітня. До участі запросили учнів 5-11 класів. Всього вони надіслали 86 наукових робіт. Ті, що пройшли заочний відбір, потрапили до фінального етапу. Серед них – розробка 12-річного Данила. На форумі хлопець представив проєкт, присвячений експериментам з піною. Працював я над ним більше 2 років, а коли був маленький, то дуже любив створювати піну з бульбашками, робити. Допомагала мені бабуся, сестра, мама. Я хочу більше вивчати це все і робити більш масштабні проекти. Науковий зріст свого онука відмічає бабуся Данила. Ще в 5-му класі, коли він навчався, теж вивчав природознавство, вже ми з ним зробили просту роботу так по бульбашках. Тепер вже більш серйозно перейшли на більш серйозну тему, а далі бульбашки, да, що це таке, що це піни, і вони, виявляється, дуже широко використовуються у нас. Хліб – це піна, і бісквіт – піна, і піноблоки. Юні науковці представили свої творчі проєкти у 3 категоріях – фізика, астрономія та власні технічні розробки. Є роботи, на перший погляд, прості, але все одно дітям треба було народити свою ідею, продумати, як її виконати і надіслати сюди. У нас є своя заморочка, ми не називаємо їх переможцями, як на звичайних інтелектуальних змаганнях, ми їх називаємо лідерами. Жива вода, дослідження фізичних властивостей поліетилену, карта зоряного неба – це лише декілька тем серед розмаїття наукових робіт, над якими працювали юні фізики та астрономи. На ювілейному обласному форумі звання лідерів отримали 20 проєктів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск новин завершено. Одразу після наступного випуску, який розпочнеться о 19-й годині, до вашої уваги програма «Тема дня». Сьогоднішній випуск буде присвячений миколаївському досвіду підтримки малого і середнього бізнесу, спеціальним обласним програмам розвитку підприємництва, діяльності нещодавно створеного регіонального інноваційного хабу, а також новим можливостям для учасників АТО у відкритті своєї справи. Ведучий «Теми дня» Федір Бондар поговорить про це із заступником голови Миколаївської облдержадміністрації Олександром Кушніром та учасницею обласної програми підтримки підприємництва, головою фермерського господарства Вікторією Доценко. Початок прямого ефіру о 19:20, одразу після випуску ТНМ. Телефон прямого ефіру буде позначений на екрані. Запрошуємо до участі у розмові. А я прощаюся з вами. До завтра.